Поки харків'яни продовжують користуватися метро за підвищеними тарифами, активісти оскаржують рішення адміністративного суду щодо закриття справи про тарифи в харківській підземці. Сьогодні розглянули апеляцію Харківського антикорупційного центру після відмови суду виносити рішення про законність або незаконність підвищення тарифів метро. Детальніше в сюжеті. Більше місяця тому Харківський окружний адміністративний суд закрив справу щодо відміни підвищення тарифів на проїзд в метро, задовольнивши клопотання міськради. Проте представники Харківського антикорупційного центру запевнили, що обов'язково оскаржать рішення суду, адже закриття справи вважають незаконним. Апеляцію розглядали сьогодні. Першим виступив позивач, член Харківського антикорупційного центру Володимир Рисенко. За його словами, документ затвердили з порушеннями. Підписувати рішення мав міський голова, а не секретар міськради. Виключно в рамках позовного провадження розгляду справи по суті можна встановити, чи правомірно підписував секретар Харківської міської ради, чи неправомірно, чи мав я на це повноваження, чи не мав. Але це предмет дослідження по суті, а не при закритті ухвалою провадження по справі. При прийнятті оскарженого рішення 06.02.2019 року секретар Харківської міської ради Новак Олександр Миколаївич підписав це рішення і вів засідання виконавчого комітету, коли харківський міський голова був відсутній на роботі. Позивач продовжує свій виступ, викладаючи факти, які, на його думку, вказують на незаконність рішення суду. Єдину підставу закриття провадження по справі, якщо позивач звернувся з позовом про оскарження нормативно-правового акту. А саме, провадження по справі про оскарження нормативно-правового акту підлягає закриттю виключно у випадку, якщо іншим рішенням іншого суду, яке набрало законної сили, цей нормативно-правовий акт визнаний нечинним. Інших підстав закриття провадження, що позивач звернувся з позовом про оскарження нормативно-правового акту, не існує. Розгляд справи продовжить вже 31 липня. Олена Полученко, Віктор Сєріков. Вечірні новини.